Учора в Металургійному районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Вчергове постраждав пішохід. Водій Рено Логан не впорався з керуванням, допустив виїзд на зустрічну смугу і збив жінку. Потерпіло було доставлено до міської лікарні з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. На теперішній час за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху тривають слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи.